Наплічник, аптечка, потрощене скло автомобіля, а на щоці шрам. Військових медиків обстріли теж не оминають, каже колись боєць полку «Азов» Артур Погорілий. Вилітало скло і посікло обличчя, а на автомобіль попадало каміння, тобто зверху. Він знову збирає свою амуніцію, та цього разу не на бойове завдання. Тепер в нього місія інша. Хочу зробити таку акцію в невеликій паузі на підтримку моїх побратимів, яких я знаю дуже багато років, які зараз знаходяться в полоні оборонці нашої Азовсталі. Артур пішки йтиме 83 кілометри за кожен день оборони Азовсталі. Маршрут символічний від серця України до Черкас. 20 кілометрів позаду, рухаємось далі, настрій чудовий. З собою лише пляшка води під наплічником бронежилет. Іде майже без зупинок. Доходжу до чудового міста Сміла. Ну, половиною ще не звеш пройдений маршрут, ну, майже половина. І ось чоловік в Черкасах говорить, ноги втомлені та дух міцний, бо ж бійцям там в полоні ще важче. З кожним кілометром розумію, що важко, але просто розумію, наскільки важче хлопцям зараз в тих умовах, в яких вони зараз перебувають. В принципі, це основна мотивація. До фінішу кілометр. З-поміж любителів ранкової пробіжки медик долає останні кроки. За 18 годин нічого не їв, та й пляшка води майже ціла. Це все, що за 81 кілометр було випити. На ногах показує мозолі від безперервної ходьби. Та це, каже, не біда. Головне, аби пробранці в Азовсталі пам'ятали, аби медійна та людська увага не зникала, аж поки захисники та захисниці не будуть на волі. В них також і сім'ї, є діти, які хочуть бачити тата, які хочуть бачити маму вдома, не з автоматом в руках, з миру пониці, голому сорочка. Може, це комусь, у когось мотивує зробити щось інше. Я буду тільки радий. Каже, і сам за цей день багато чого переоцінив. Була зупинка, просто і побачив, звичайно, на зупинці звичайна дерев'яна лавочка. І коли я на неї присів, вона для мене була найм'якшою лавочкою в цьому світі. Треба цінувати кожен день, кожен прожитий момент, цінити всіх оточуючих. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини на Суспільному, Черкаси.